В області в цьому році 2016-му заплановано мережу із 762 дитячих закладів оздоровлення та відпочинку різних типів та форм власності, із яких 30 – це позаміські дитячі заклади оздоровлення та відпочинку. З 15 по 30 квітня 2016 року в області проведена безпосередньо перевірка технічного і санітарного стану території від будівель споруд дитячих закладів позаміських, а також безпосередньо з середини травня і по даний момент триває прийомка позаміських закладів відповідно до затвердженого заступником голови облдержадміністрації графіку, в якому чітко вказані всі члени комісії, які працюють в тому чи іншому дитячому закладі оздоровлення та відпочинку. Станом на сьогодні прийнято державними комісіями 26 закладів, із них планово розпочали роботу 16 закладів. До 21 червня, тобто на цьому тижні, будуть прийняті на оздоровлення ще 10 дитячих закладів оздоровлення та відпочинку дітей. І, здійснивши планову прийомку, розпочнуть роботу через тиждень ще 4 заклади. Серед дитячих закладів 4 зміни працюють, 6 закладів, 3 зміни 16, 2 зміни 4 заклади. І із цих всіх закладів 24 позаміських дитячих закладів працюють по 21 дню кожна зміна. Протягом оздоровчого сезону, звичайно, в кожному позаміському закладі один раз на зміну безпосередньо буде працювати робоча група членів районних та міських штабів, тому що вони координують ті дитячі заклади оздоровлення та відпочинку, які знаходяться на їхній території. За попередніми даними з районів, міст та об'єднаних територіальних громад, всього планується охопити відпочинком та оздоровленням протягом 2016 року 66 тисяч дітей, що становить 49% від загальної кількості дітей шкільного віку. Це на 4% більше, ніж планувалось на початок оздоровчого сезону 2015 року. Для нас, звичайно ж, і ми ставили завдання в січні місяці, важливо не втратити у 2016 році паритетне співвідношення між оздоровленням та відпочинком. За оперативними даними у нас поки що по плану 48 до 52 і поки що на користь відпочинкових послуг. Не всі райони планують забезпечити виконання поставлених завдань щодо оздоровлення більшої кількості дітей шкільного віку, ніж у минулому році. Ми бачимо з вами, що Великобачанською, Гадівською, Ютківківською, Диканською, Зіньківською, Кардівською, Кабалянською, Котелевською, Миргородською, Новосвянжарською, Ожицькою та Решетилівською райдержадміністрація заплановано суттєве зменшення відсотку охоплення оздоровленням та відпочинком дітей в порівнянні з 2015 роком. Ситуація, перш за все, шановні колеги, в студіях райдержадміністрації свідчить про те, що керівництво та і структурні підрозділи, які займаються оздоровленням та відпочинком, у вас в районах не приділили належної уваги на оздоровлення дітей. І при цьому був здійснений формальний підхід до виконання завдань, які безпосередньо ставилися в січні 2016 року і відповідно до доручення, яке давалося за апаратною нарадою в січні, 25 січня 2016. Особлива увага, звичайно ж, приділялася налагодженню співпраці з органами місцевого самоврядування, перш за все. А особливо... Поверну на себе.